Я для себе почула ключовий фактор, тому що я реально досі думала, що алкоголізм не виліковується. Що ви скажете точно ні? За тиждень, за місяць, за два люба залежність не лікується. Це все фантастика. Тобто є в вашому досвіді пацієнти, яким 15 років і в них алкоголізм? Ввечері приходить, да, там, і там 100-150, 100-150, в п'ятницю 500, в суботу там поригали, там, в неділю прийшли до себе, в понеділок пішли на роботу і далі. Всі люди брешуть, а залежні брешуть постійно і системно. А як алкоголізм змінився за останні 2 роки, зважаючи на війну в Україні? Оце і є стан відміни в вашому випадку. Тобто ви вже собі сформували залежність від алкоголю. Вас ще не можна називати клінічно алкоголіком, але практично психологічно, психіатрично ви такі алкоголік. Чи правда, що жіночий алкоголізм не лікує? Півзалежні не дають можливості залежним одужати. Друзі, вітаю вас! Це «Здоров'я Лайф». Мене звуть Ніка Головенко. Нагадую, що «Здоров'я Лайф» – це проект організації «Медичні ініціативи», засновницею якої є Олена Комар. Сьогодні ми торкнемося теми, яка стосується багатьох людей у світі. Ми будемо говорити про залежність. Що це за явище таке? Чому виникає залежність? І найважливіше, чому так важко з нею боротися? Ми будемо говорити з сьогоднішнім експертом. Ми зосередимось на темі такого найпоширенішого виду залежності – це алкоголізм. На сьогодні наш гість – пан Владислав Сова, лікар-психіатр. Пане Владислав, ми вас вітаємо. Здравствуйте. Почнемо коротенько з бліцу. Ми задаємо питання, ви відповідаєте так, ні або що хочете. Окей. Питання перше. Чи існує безпечна доза алкоголю, приймаючи яку регулярно, ви точно не отримаєте алкогольну залежність? Ні. Чи існує якийсь такий середній вік, в якому найчастіше розвивається алкогольна залежність? Раніше існував, зараз ні. Раніше то за радянських часів, здебільшого алкоголізм формувався там 30 плюс років. Наразі зараз, там останні десь років 15-20, алкоголізм може формуватися у будь-якої верстви населення, там будь-якої вікової групи. Чи успадковується схильність до алкоголізму? Ні, успадковуються хворобливі риси характеру, які при декомпенсації можуть призвести в тому числі до формування залежності або до інших психічних захворювань. Як швидко розвивається залежність до алкоголю? Це індивідуально, залежно від того, який в людини є запит. В середньому формується від 5 до 10 років, але у підлітків алкоголізм формується на протязі року, може і швидше іноді. Про алкоголізм у підлітків ми сьогодні обов'язково поговоримо. Підпишіться, будь ласка, на наш канал, поставте вподобайку і напишіть коментар, який ми передамо нашому гостю. Наступне питання з Бліцу. Чи можливе повне одужання від алкоголізму? Деякі лікарі, вірніше не так багато з лікарів, там наркологів, психіатрів вважають, що нема одужання, а є ремісія, яка може тривати все життя. Я для себе давно вже склав таку філософію, що якщо людина, яка мала залежність будь-яку, пропрацювала її, притримується тверезого, здорового способу життя, здорового в смислі і в психічному плані, пропрацювала свої хворобливі риси характеру, реально змінилася, живе і іншим життям, якісним, здоровим, то чому таку людину не вважати здоровою стосовно від залежності? Тому я схиляюся і до того, що так, і такі люди, яких можна називати здоровими в загальному сенсі, також існують. Тому що, на жаль, ремісія дуже часто сприймається так, якщо це людина не вживає, але ж вона все рівно колись буде вживати. Ні, по-перше, це не обов'язково абсолютно. У мене є кластер пацієнтів, які скільки років я працюю, 25 років я працюю, це 25 років вони тверезі. І дуже багато з цих пацієнтів, я їх вважаю за здорових людей, тому що, на мою думку, вони трансформувалися настільки, що для них ця хвороба, ця залежність, в принципі, не актуальна. Чи правда, що жіночий алкоголізм не лікується? Це черговий совєтський міф. Ні. Жіночий алкоголізм лікується так само, як і чоловічий або підлітковий. Є нюанси в подальшій психологічній роботі з пацієнткою, тому що психіка жінки все ж таки відрізняється від психіки чоловіка, тому тут повинні бути диференціації в підходах в лікуванні і в подальшій психотерапії і реабілітації, але лікується так само.
Давайте почнемо зараз з такої основної частини. Бліц у нас закінчився, і вона буде звучати так, що ми називаємо залежністю, які фізіологічні і психологічні механізми стоять за розвитком алкоголізму. Ви в запитанні дали відповідь. Залежність – то є комплекс психофізіологічних станів, які формуються у пацієнта і, власне, формують поняття залежності. Тобто, є поняття фізична залежність, є поняття психологічна залежність. Да? Це не може бути роз'єднаним поняттям. Так, спочатку у людини формується частіше психологічна залежність від психоактивної речовини, в тому числі від алкоголю. Надалі вже вона формує фізіологічну залежність, тобто стан відміни, який, власне, згідно стандартів і є показником вже сформованої залежності або другої стадії алкоголізму, якщо ми кажемо про алкоголізм. Це, на мою думку, не досить коректне, скажімо, таке узагальнення, тому що людина починає, скажімо, отримувати високі ризики для формування залежності ще задовго до того, як вона стає залежною, навіть психологічно. Чому? Тому що люба залежна людина – це та людина, в якої спочатку вона росла, розвивалася, отримувала психотравмуючі ситуації, не проживала, їх формувала внутрішній конфлікт, який провокував внутрішній дискомфорт, бажання будь-за що, за яку ціну від цього дискомфорту, від цього неможливого стану поганого позбутися, і починала шукати швидкі компенсатори, якими являються алкоголь, наркотики, і лудоманія. І вже тоді вона, почавши, скажімо, вживати оті замінники, сформувала спочатку психологічну залежність одних, а потім фізіологічність. Але ставати залежною вона починає задовго до того, як, власне, лікар може сказати, у тебе алкоголізм, друга стадія, стан відміни, абстиненція і так далі. А тоді ж як відрізнити? Дивіться, таке, що називають побутовим побутове пияцтво і вже алкоголізм. Так, це по факту є те саме. Чому? Тому що якщо людина зловживає алкоголем, і у неї не сформований алкоголізм, то у неї ризики формування алкоголізму в 1000 разів вищі. Але я як спеціаліст розумію, що якщо ми беремо усередину людину, нема значення, чоловік, жінка, підлітки окремо, яка зловживає алкоголем, тобто вона ввечері приходить, і 100-150, 100-150, в п'ятницю 500, в суботу поригали, в неділю прийшли до себе, в понеділок пішли на роботу і далі. Для мене то є алкоголізм. Просто що його прояви фізіологічно ще не такі, скажімо, для самої людини явні. І, по-друге, це не можна, так сказати, в тебе є стан відміни, але стан відміни може проявляти фізіологічно, безсоння, порушення функціональні, будь-які фізіологічні, серце, печінка, підшлункова, шлунок, все що завгодно. Але ж прояви відміни можуть бути і психологічні. Тобто ті люди, які зловживають алкоголем, оце побутове пияцтво, я їм пропоную, окей, ви не вважаєте себе хворим на алкоголізм, питань нема, припиніть вживати на 2 тижні або на 3, ми поспілкуємось. 90% приходять, кажуть, мені погано. Я щось і спать став поганою, я нервовий, я роздратований, щось не те, треба щось робити. Я кажу, оце і є стан відміни в вашому випадку. Тобто ви вже собі сформували залежність від алкоголю. Вас ще не можна називати клінічно алкоголіком, але практично психологічно, психіатрично ви такий алкоголік. Тому що за рахунок цього ви вирішували дуже багато проблем. І без алкоголю у вас проявилися в такому дуже швидкому стані купіровано різноманітні прояви психофізіологічного дискомфорту. От вам і відповідь на питання. А можна взяти оцей ваш спосіб як такий тест? От людина сумнівається, пробує собі 3 тижні зовсім буду без алкоголю. Перевірила, нормально, стан нормальний, сплю нормально, почуваюся нормально, все зі мною все гаразд. Можна так? Не можна, тому що якщо 3 тижні людина протрималась, то потім і що, можна бухати далі? Ні. Дивіться, це ж так не працює. Будь-яка психоактивна речовина, вона не надає індульгенцію. Що ти мене пив, а потім ти зробив якийсь проміжок, і далі ти можеш собі пити, або нюхати, курити і так далі. Ні, воно так не працює. Воно працює так. Ти мене вживав, зробив паузу, тобі стало краще, і ти до мене, я швидше до тебе прийду і сформую швидше проблематику. От і все. Тобто тут нема такого, що окей. В мене є один приклад із мого, скажімо, практичного досвіду. В мене був пацієнт, який
часто вживав, не зловживав, часто вживав алкогольні напої, в якийсь момент він там, враховуючи психоемоційний стан, 2 тижні систематично вживав алкоголь, йому стало погано, він отруївся, в нього там може був стан відміни, може ні, це там складно, тому що це було там, в 70-ті роки там минулого сторіччя, але він перелякався, припинив вживати алкоголь там на 20 з чимось років, і потім пожиттєво міг там собі дозволити 50 грамів, але я думаю, що він, на щастя, не сформував собі алкогольну залежність. Так само у мене є пацієнт, який в 28 років сформував собі залежність алкогольну, а потім з урахуванням зовнішніх обставин він прийняв рішення не вживати, він не вживав 40 років, і мені його привезли там на носілках з мігалками машини приїхали і так далі. В 68 років він йшов в свій запій перший за все життя, 40 років не вживаючи. І на моє, невірніше, він мене питав: Владислав, так а як це може бути? Я 40 років не пив, в мене тоді так не було. Я кажу, ви тоді сформували залежність, а за цей рік, що ви почали вживати, а він то вжив 5-6 разів. Ви її там пробудили і запустили там оцей весь процес максимально швидкого формування, доформування і прояву алкогольної залежності. Тому нема якихось таких доз алкоголю безпечних, тому що це для кожної індивідуальна ситуація. І по-друге, саме головне, мені задають часто питання, а от в Європі, там Франції, Італії, вони всі п'ють вино, кожен день на обід. і так далі. Питання в чому? Питання в запиті. Якщо людина вживає алкоголь, як аперитив або діджестив, не маючи на меті за рахунок нього покращити або щось змінити в своєму психоемоційному стані, ясно, що ризики формування залежності набагато менші. Якщо людина вживає алкоголь або будь-яку психоактивну речовину, використовуючи її як ліки для того, щоб щось змінити, покращити або там якось по-іншому себе відчувати, це 100% шлях до формування залежності. З практичної вашої сторони зараз питання буде, в якому віці зараз починають вживати алкоголь в Україні? Та в будь-якому. Найраніше. Найраніше. Та, окей, за скільки ми беремо зріз? За 50 років чи за 20? Давайте за останні 20, а за потім останні змістимо за 20 останні років 2. з 10, з 12, будь ласка. Виросло нове покоління, яке там, як то кажуть, доросліше раніше, чим треба, в голові, да? Угу. Вони там, реально, там, хлопці або дівчата там 10-12 років, вони гормонально і поведінково там нагадують там 15-17-річних там, да, підлітків там, які раніше були. Але ж вони інтелектуально вищі, там не вищі, а швидші, скажімо, да? А психологічно вони такі самі незрілі. І вживаючи алкоголь, вони починають там швидко собі формувати цю залежність. Тобто в 12-13 років дуже багато починають зловживати алкоголем. Окей, а що впливає на те, що молодь починає в 12 років? Ви сказали, що вони просто вже... Тому що в 12-13 років вони вже починають стикатися з життєвими проблемами. Вони ж швидші, гормонально вищі. Да? Угу. Це не є якість, це є кількість, да, там, скажімо. І вони психотравмуються швидше, тому що вони вважають себе дорослішими, вони не можуть зробити якусь імплементацію повсякденного життя якісно, тому що вони начебто розумом і там трошки швидше, да, там, чим їх там, такі самі підлітки там, 20 років тому або 30 даже, да. Гормонально вони більш розвинені, там, вищі, сильніші, там, вторинні там ті всі статеві ознаки, да, там у них вже там проявлені і з'являються да, там інші там поведінкові рефлексії, а вони все рівно в душі діти. І цей конфлікт, він дуже великий, це такий розрив, який спричиняє дуже великий дискомфорт. І ясно, що знову ж таки ця дитина, не маючи достатньої, там, скажімо, розуміння і включення батьків в її життя, да, шукає собі де-інде якогось засобу для коригування ситуації. Тому так формуються ці типу підліткові там банди, да? І лівада тусня оця, да, там така по зацікавленостям. І ясно, що йде пошук якоїсь речовини. А що простіше всього достати? Наркотики ще треба купити і не по пасі, це дорого. Да? Там алкашка продається везде і всюди, і ще є сердобольні люди, там, да, там, які купляють і дають. Нема питань. Окей, як поводитись з батьками? От батьки побачили, що з певною періодичністю дитинка, якій 14 років, приходить, вона не п'яна, але від неї є запах алкоголю. Це значить, що батьки вже ситуацію там впустили. Чому? Тому що
Знаєте як? Я часто з іншим сталкуюся. Ми не бачили, такого не було, хороша дитина. Це все компанія, так би вона туди не пішла. Я кажу, в смислі, як це не пішла? Ваша ж дитина формує собі по зацікавленостям компанії і оточення. І що за руки, за ноги втягнули, відкрили рота, туди щось залили, накорили там, ні. Тому, коли батьки стикаються з тим, що є вже проблема зловживання якоюсь психоактивною речовиною, вони максимум, що можуть зробити, це провести серйозну бесіду і звернутися одразу до спеціалістів за допомогою. Вони самі не впораються. Може, гарно. там якісь там 0,3%, але, ні. Не будемо. Це брати така статистична похибка. Да? Допомога це ви маєте на увазі зараз про психолога? Ні. Психолог не може займатися виключно проблемою залежності, тому що психолог не має там, до 2020-2021 року у нас психологи не мали медичної освіти. Психолог може побалакати за життя. Все. Вибачте, психологи. Значить, ваша рекомендація таким батькам звертатись до дитячого психіатра? До спеціалістів, до дитячого психіатра, до психіатрів, до наркологів навіть. Да, там, хоча, знову ж таки, треба, на жаль, дуже вибирати, до кого ви звертаєтесь. І там ремарка. Ви повинні запитувати, яка у вас освіта, що ви закінчували, де ви навчалися, хто вас навчав, скільки років ви працюєте в цій сфері, які у вас скіли. І тільки тоді до цієї людини йти і ще й показати, що вона вам показала ці всі документи. Тому що у нас дуже багато розвелось коучів, тренерів по життю і прочі, вибачте, шушери, яка жодного стосунку не має до якісного лікування або психологічної допомоги, але користуються запитом, тому що у нас люди дурні, на жаль. А є великий ризик, що дитина, яка має 14 чи 12 років, як ви кажете, яка вживає алкоголь, і це переросте... Це 100% буде 100%. Якась залежність. А через скільки років? За рік, за півроку, за 2 роки. Причому... Тобто є в вашому досвіді пацієнти, яким 15 років, і в них алкоголізм? І наркоманія, і вони вже психічно розвалені, деградовані, з органічними ураженнями головного мозку, з психічними розладами. І, на жаль, навіть на фоні якісного лікування, тривалої індивідуально орієнтованої реабілітації, подальшої соціальної реабілітації, психологічної роботи, рокам дуже мало шансів, що вони будуть настільки якісними, якими б вони могли бути до того, як сформували залежність. За останні 2 роки кількість таких підлітків збільшилась? За останні 2 роки, з урахуванням того, що дуже багато підлітків виїхало за терени України, то, на щастя, ні. А до цього так, вона потрошку збільшилась. Тобто, з 2018-2019 року по 2022 рік було постійно, поволі прогресуюче збільшення кількості звертань з підлітків з психічними розладами і з залежністю. Так. І тут важливий нюанс уточнити, бо більшість кажуть, це ж якісь неблагополучні. Що неблагополучні? Ні, правда? Там можуть бути абсолютно благополучні сім'ї. Взагалі немає ніякої різниці. Чи багатий, чи бідний, чи середній, чи інтелігентна сім'я, чи маргінальна, чи маргінальна з грошима, або як то кажуть, помірковані бізнесмени, взагалі немає значення ніякого. Абсолютно. У всіх є різні проблеми, і у всіх є різні приводи для того, щоб звернутися за вживання психоактивною речовиною, тому підходи в лікуванні можуть бути різні, можливості у сімей можуть бути різні, так? Але причина формування залежності, вона завжди однакова, що не має значення ні інтелектуальний статус людини, ні соціальний статус, ні фінансовий статус, взагалі не має значення. А ви можете зараз дати 3 поради батькам, які нас будуть дивитися, що зробити для того, щоб їхні діти не шукали допомоги в алкоголі? Приділяйте увагу якісну своїм дітям. Що це значить? Це значить, що ви повинні бути зацікавлені в тому, щоб ваша дитина росла і не робила вам проблем. Тому для вас вигідно приділяти дитині якісну увагу. А якісна увага – це 20-30 хвилин на день. Без телефону? Віч-навіч, спілкування якісно, відверто, емоційно, і так далі.
Якщо ви там на кухні або перед телевізором сидите і дивитеся дурний марафон, да, а дитина поруч з вами грається, це не якісне спілкування, це взагалі його нема, да, це спам просто. Якісне спілкування – це, я кажу, віч-навіч або з сім'єю. Формуйте в дитині базіс, да, який там відверте спілкування, якісні емоційні реакції між батьками, якісні емоційні реакції до дітей, включення батьків в їхнє життя. Ви повинні знати, чим дитина живе, для чого вона це робить, які її цікавості, які в неї пріоритети, що її там, да, тобто не типа так, на тобі телефон один, йоби, ми тут поки сидимо там спілкуємось за політичні ті всі моменти. Ні. Або що там в тебе? То погано, так не роби, бо тобі не буде, телефон заберу. Якщо не буде, то треба пояснити, чому не буде. Тому що, там, скажімо, забороняти можна, але треба пояснювати, чому це погано, наводити приклади і бути, знову ж таки, відвертим в цій ситуації. Це допоможе зменшити значно ризик формування у дитини психотравмуючих обставин, які її потім в перспективі можуть привести до пошуку путі рішення за допомогою психоактивних речовин. Якщо ваша дитина або підліток вживає, і ви це побачили, не треба там занурюватися в відчуття провини, скривати цю ситуацію, намагатися якимось чином домовитися. Це не працює взагалі. Ви тільки погіршуєте ситуацію, допомагаєте вашій дитині в лапках, да, там, формувати подальше захворювання і, по суті, вмирати, роблячи собі проблему. Якщо ви себе любите, то ви повинні зробити так, щоб ваша дитина не робила вам геморрой далі, да, була там щаслива і жила там десь, що вас не трогала взагалі. Тільки на вихідні зустрічалися і казала, як все хорошо, і радувала вас. А для цього треба, це вигідно з усіх сторін. Це і якісне відчуття сім'ї, і це є на майбутнє якісний заділ для того, щоб не мати серйозних проблем. Якщо ми говоримо про батьків і дітей, про генетичний фактор. Нема залежності, яка передається по генетиці, передаються хворобливі риси характеру. Наприклад. Якщо там дитина народжується в дисфункціональній сім'ї, в якій там папа психопат там бухає, або мама істеричка, або папа істерика, мама там жертва. Там дуже багато є різновидів там цих всіх сімейних ігрищ, там і так далі. Тобто дисфункціональна сім'я. Ця дитина від початку свого народження там починає отримувати постійно психотравмуючі обставини, які не вирішуються, тому що батьки не можуть вирішити свої взаємовідносини. Ясно, що вони не можуть допомогти дитині. Дитина в це втягнута. Дитина в це втягнута стає, вона травмується. І ясно, що дитина, як це знає, там раніше, він бере одна з саме найгірших. Звісно, тому що найгірше – це найзагостреніші риси характеру. А ці найзагостреніші риси характеру, вони часто патологічні риси, тобто хворобливі, акцентуації так звані. І ясно, що дитина їх записує собі на файли, що це є поведінкові рефлексії, які працюють, які типу нормальні, тому що батьки ж якось функціонують. Я не знаю, як мені, у кого мені навчатись. У них зніму з них, як з носія, те, що на поверхні лежить, відсканую. І сканує те, що на поверхні, а на поверхні, на жаль, частіше за все, знову ж таки, загострені там хворобливі риси характеру. Таким чином формується патологія характеру дитини, а значить, формуються ризики підвищення значного формування психологічних, психічних проблем і залежностей. Тобто в вашому досвіді не було дитинки, яку провели батьки з алкоголізмом, абсолютно де окей відносини в сім'ї, клімат в сім'ї окей? Не було. Не було жодного випадку? Ні. Просто, що дуже багато батьків вважають, що якщо вони там сраку зализують до смерті, і ні, ідеальні родителі, ні, ми ж розуміємо, то що не про це. це, типа, що, ми нічого поганого не робили. Я ж не так, і знову ж таки, ви нічого поганого, ніхто з батьків, на моїй пам'яті, там, знову ж таки, за 25 років роботи, такий один батько принудив свою дочку вживати там наркотичні речовини, тому що вона ділером була потім у нього, тому що його там міліція дивилась за ним, а він дочку там занаркоманив, якби вона ходила, продавала це все діло. А так, ніхто з батьків не хоче своїй дитині зла. Ніхто з батьків не хоче, щоб їхня дитина була хворою там і залежною. Але всі батьки травмують своїх дітей. І треба брати на себе відповідальність, а не відчуття провини. Відкривати ті всі моменти, аналізувати їх і виправляти відповідально, відкрито, признавати свої помилки, визнавати там і так далі. Чудові рекомендації. І тоді це, знову ж таки, набагато сильніше унебезпечує. Але
якщо брати там, да, там сухому залишку, жодної залежності не сформовано на благосному фоні. Такого не буває просто. Тому що нема запиту. Нащо мені вживати якусь отруту для того, щоб почувати себе краще? Якщо я так себе почуваю нормально. Нащо? Нема сенсу. Нервова система так не працює. А, наприклад, якщо от є людина, яка знає, що в неї там батько чи мати зловживали. Ну, чи були алкоголіком, просто кажучи. У мене є такий один. Чи мусить... Він не вживає спиртне. Він каже, я боюсь. У мене О, обтяжений анамнез, я боюсь. Це якийсь особистий страх вже є в людини, Да, обтяжений анамнез. так. Але в цілому є якась от рекомендація, наприклад, що якщо так, то тут треба бути обережним. Ну, напевно, точно людина буде травмована, вона буде про себе це знати. Але прям Якщо що таке, людина пропрацює свої психотравми, ви маєте на увазі з психотерапевтом пропрацює? або з психіатром, Або з психіатром. або з якісним психотерапевтом, або з якісним психіатром, не з психологом. Психолог може допомагати, але пропрацьовувати психотравмуючі ситуації і так далі повинні спеціалісти з медичної освіти. Це моє глибоке переконання. Так от, якщо людина пропрацює свої ті всі моменти, якщо вона компенсується, то в неї не буде вищого ризику від іншої умовно здорової людини на тлі епізодичного вживання алкоголю сформувати алкогольну залежність. Але з іншого боку, дуже багато людей, от я розумію про ту людину, про яку я кажу, що вона використовує цей острах як мотивацію. Тому що я цього боюсь, ні, я буду вести здоровий образ життя, все, я так, все. Але вона ж теж фіксована виходить на цьому. Звичайно, сфіксована і дуже сильно. Це я йому через телевізор, я йому скину потім відео. Що ми говоримо про такий фактор алкоголізму? Трошки мені цікаво про співзалежність стосунків до людини, яка схильна до певної співзалежності, вона має певну травматизацію, вона має певний спосіб. Вона ж залежна, ми зараз не говоримо про алкоголь, але вона може різні види залежності вибирати. Вона залежна від алкоголіка або від залежної людини, тому що їй потрібна ця залежна людина, щоб виконувати свою місію спасіння. І відчувати свою важливість. Це така сама хвороблива ситуація, це дуже складна ситуація, тому що, на жаль, в 30-40% співзалежні не дають можливості залежним одужати або вийти в ремісію, тому що їм невигідно, насправді, підсвідомо, щоб залежний припинив вживання, тому що в них пропадає об'єкт, за рахунок якого вони реалізують свою внутрішню потребу в компенсації. Я все життя його рятувала. Так я кажу, дура. Пішла нафіг отсюда. Ти зробила такі гірше. У мене буквально вчора була ситуація така, коли прийшла мама з дочкою, і дочка має дискомфортні відносини, дуже. Причому, що мама допомагає фінансово і так далі. Я кажу, на що ви це робите? Мені ж незручно, це ж моя дитина, вона страждає, я приходжу, допомагаю. Я кажу, так поки ви допомагаєте, ви дозволяєте вашій дитині сильніше страждати, тому що вона не вирішує своє питання. Оближте її взагалі. Скажіть, ти доросла, ти зробила те, що зробила, розбирайся. А я пішла каву пити і так далі. Це не моя провина. А чому? Тому що вона відчуває провину, що наче я її погано якось виховала. А якщо це пропрацювати, то тоді буде є таке поняття в лікуванні залежності жорстока любов, справедлива любов. Тобто, коли ти з залежною людиною спілкуєшся не як з хвореньким, не як з дитятком, нещасним і жертвою. Чому? Тому що є одна така дуже оманлива ситуація. Дуже багато і досі людей вважають залежність, що це хвороба. Хотіла спитати, до речі. Це не хвороба. Хвороба – це вірус. Якщо людина захворіла ковідом, або лихоманкою, це хвороба, тому що людина не хотіла цього. Вона хотіла цього уникнути. І вона захворіла, вона страждає, їй треба допомогти. І то до якихось міри, звичайно, що. А залежна людина сама несе відповідальність за те, що вона знайшла психоактивну речовину, знаючи шкідливі наслідки, почала її вживати, знаючи, що це може призвести до її смерті або дезінтеграції психічної або фізіологічної, все рівно продовжувала вживати. Це не хвороба, це усвідомлена дія. Хвороба – це ці частини, в якій є наслідки, психічний, це фізичний, стан відміни – оце хвороба. Ми це лікуємо стаціонарно, детоксикація, медикаментозно підтримуюча терапія, а далі повертаємося до того, що ти вже не хворий.
Ти повинен нести відповідальність і пропрацьовувати ті всі моменти, які призвели тобі до формування залежності. А людям, ну, там, ззовні, співзалежним особливо, да, це ж є виправдання. Хворий людина, треба допомагати. Ні, не треба допомагати. Треба відноситися як до бізнес-партнера, який тебе кинув, хоча ти твій самий близький. Я завжди приводжу приклад, да, там, батькам. От у вас є бізнес-партнер. Він вас кинув на гроші. Ви з ним зустрілися, і він каже, я клянусь, більше цього не буде 100%, я розумію, це погано, все, я все віддам. Ви такі, не окей, хочеться зберегти бізнес, тому що ламати буває складніше, хоча це знову ж таки неправильно. Тому що великий бізнес взагалі цього не приймає. Кинув, до побачення. Все, взагалі не було ніякого. Звісно. Але тим не менш, дали. А людина знов кинула. Про що домовлятися? Про що спілкуватися? Ну, знаєте, нас же любять казати, ну це ж моя мама, І що? ну мені треба, я ж І не що? кину батьків, вони вже старенькі, ну добре, бухають все життя. Батьки тобі але... нічого не винні від початку того, як ти починаєш жити для себе. Це десь років з 15-17. Так само і діти не винні батькам. Якщо дітям хочеться, не з відчуття провини, не з відчуття того, що вони за рахунок цього щось компенсують, а у них є сформований з дитинства, з підліткового віку, зв'язок психологічний, їм комфортно це робити. Хочеться. Мотивація теж різна буває. Комфортно робити. Що мотивація може бути і негативна. Ти мене не любиш. Да, Як? да. Я люблю, я... Хочеться ж доказати, ну, да? Мотивація не негативна. Якщо людині комфортно в один чи інший бік спілкуватися, допомагати, це можна робити. Якщо не комфортно, людина казати, мені не комфортно, я не хочу цього робити. Твоя відповідальність, а в залежності людина починає там вирішувати питання тільки коли вона бере на себе відповідальність. І якщо ти не береш на себе відповідальність, окей, я не хочу, щоб ти загинула, тоді я беру відповідальність початково на себе. Я починаю там звертатися до суду, до інстанції, обрізати тебе в фінансах, в проживанні, в життєвих бонусах, в усьому провокуючи в тебе більший дискомфорт, чим ти, який був там, на рахунок там, вживання психоактивної речовини. Тому що змушують звернутися за лікуванням на загал 3 причини. Проблеми зі здоров'ям, проблеми в сім'ї, проблеми на роботі, ну ще проблеми з правоохоронними органами. Внутрішньо, тобто коли до мене приходить залежна людина, і так, я хочу лічитися, помогіть мені. Я кажу, ні, це щось ні. Це якась розводка, так не буває, на жаль. А як буває? Зовнішні обставини. Тому що за цією декларацією завжди стоїть проблеми на роботі, проблеми в сім'ї, проблеми зі здоров'ям, проблеми з поліцією. То що вже принудило людину звернутися, але вона не хоче про це казати відверто, тому що всі люди брешуть, а залежні брешуть постійно і системно, знаючи слабкі місця близьких людей, використовуючи їх на цьому, на відчутті провини, на любові батьківській і так далі. І вона не хоче називати реальну причину і намагається продати мені там якийсь красивий такий квиточок, що я до тебе прийшов, я ж таки звернувся, я розумію свою проблематику, давай-ка мене лічи. Ну, і на загал, якщо так, як я про себе кажу, якщо так відбувається, людина там іде туди, куди тут російський корабель іде. Я не працюю з такими пацієнтами, тому що я не повинен, я йому нічого не винен. І батьки йому не винні, або навпаки, він батькам не винен. Якщо він це робить, то робить для того, щоб собі зменшити дискомфорт, як мінімум, а як максимум, тому що це комфортно і хочеться зробити. Не для компенсації психотравми якоїсь. Слухайте, а це працюючі історії? Типу, жінка заставила, якщо там ти не той, тому що то лікується не для себе, а для жінки. І якщо зірвався, винувата жінка, бо лікар, який погано полікував, а я що? Я ж прийшов, а що ти хочеш? А в мене проблеми, в мене стреси. Жінки так само роблять. Він мене не любить. Я кажу, йдіть від нього. Як це? Я кажу, він нас не любить, не поважає, вас принижує, називається алкашкою, там, б'є вас, да, там, і так далі. Не дає там аб'юзити, не дає можливості функціонувати. А що ви з ним робите тоді? Я його люблю. Я кажу, значить ви себе не любите. Значить, треба пропрацьовувати свої характеристичні особливості для того, щоб зрозуміти, наскільки глибоко ви себе не любите і наскільки сильно ви себе наказуєте тим, що ви знаходитесь в таких відносинах. Не буває такого. І навпаки так само.
Це все маніпуляції, це все такі ігрища, за допомогою яких люди виправдовують свою поведінку і знімають з себе відповідальність. Для Мгм. чого? Для того, щоб хоча б на якийсь час продовжити що? Можливість вживання або можливість співзалежних хворобливих відносин. От і все. Ви на каналі Здоров'я Лайф, поставте, будь ласка, лайк, напишіть коментар. Це дуже важливо, щоб це справді важливе відео побачило велику кількість людей. Ми сьогодні багато важливого почули про алкоголізм. А як алкоголізм змінився за останні 2 роки, зважаючи на війну в Україні? Перший рік війни, та й ковіду, до речі, Угу. збільшилась кількість тих людей, які зловживали алкоголем, причому там, так, по експоненті, там на 1000%. Угу. Це якщо ми беремо цивільних. Якщо ми беремо військових, ну, я кажу відверто, то що, на жаль, кількість людей, які зловживають алкоголем, знаходячись там, Збройних сил. в Збройних силах, там, особливо там, в якихось екстремальних ситуаціях, більше. Це зрозуміло, тому що такий стрес перенести для дуже багатьох людей неможливо, як вони вважають. Тому вони вживають алкоголь або інші психоактивні речовини для того, щоб хоч якимсь чином, як адаптогеном, прожити цю ситуацію. Для війни це прийнятно. Те, що буде після війни, це буде срак. Об'єктивно. Про військових зараз говорите, чи із суспільства в цілому? Про військових. Про військових. А суспільство в цілому, ті люди, які не знаходяться там на фронті, а що в них змінилося на загал? Додався стресовий Додався фактор. стрес, є ризик загибелі. Ну, камон, це війна. То я не вважаю, що вживання цивільного населення більшої кількості алкоголю, виправдовуючись це війною, Мгм. Мгм. ну, 3-й рік іде війна. Ти або адаптувався, або звалив, або якось там призвичаєвся, да, там, виконувати там свій функціонал. І на загал, ну, це виправдання, я вважаю, зараз. Мгм. Ясно, що є трагедії, є там загиблі, є там нещасні випадки, є там після атак там теж загиблі травмовані люди, в яких і сім'ї, яке оточення, яке страждає. Я цих всіх людей в тому числі відношу, да, там, до військових або ті, які знаходяться на війні, тому що, ну, там у них своя війна. Якщо ми беремо в іншому там узагальнене населення, ясно, що там, да, там Харків обстрілюють, там постійно стресова ситуація. Але є одне питання: як тобі зловживання алкоголем допоможе компенсувати те, що там до тебе може щось прилетіти? Ну ніяк. Не втічеш просто. Ну, тобто, нема виправдання для вживання психоактивних речовин. Немає. Мгм. Ну, будь-яка ситуація, кажу, окремо беремо військових в їхній ситуації. Я розумію, чому це відбувається, і, ну, якщо ставити, да, там, ситуацію, якщо людина вип'є там 200 і зможе піти зробити те, що вона не змогла зробити тверезо, да, там, і сама не стане 200, хорошо, для війни це прийнятно. Що буде потім? Я ж сказав, буде срак. Але то буде потім. Ви лікар з 25-річним стажем. Якщо брати в цілому то, як ви ще починали працювати і як зараз. Чи змінився підхід до лікування? Ну, якось так, ну, типу, суттєво. От тоді робили так, а зараз, а тепер ми зрозуміли, що краще так. Фундаментально ні. З'явилися більш якісні препарати, збільшилась кількість препаратів, які блокують можливість комфортного вживання алкоголю. Вони стали більш специфічними, але сказати на загал, що є якийсь там прорив, ні. Дуже багато там останні там 5-річчя розказували про те, що придумали якісь там, да, там уколи вакцини, там стимуляцію там ділянок головного мозку, і типу це все лікує. Ну, камон. То все гроші зробили, гранти проїли, красиво відчиталися, на тому все закінчилось, да, там ситуація. Тобто наразі якогось такого фундаментального зламу нема. Є суттєве покращення щодо там, лікування якісного, щодо отримання якісної психологічної, психотерапевтичної допомоги, щодо збільшення кількості і якості препаратів, які допомагають людині, яка вмотивована хоча б якоюсь мірою на те, щоб вилікуватися, да, там, їй це допомагати. Це є. І як лікування виглядає? Перше, вмотивована, як ви кажете, людина. Вона Ніколи прийшла. не буває мотивованої людини, залежної, яка прийшла на лікування. Знову ж таки, що якщо людина приходить і там аж діфірамбує мотивацію, значить вона бреше.
Середньостатистичний пацієнт – це той, який, ну я розумію, ну да, це проблема, ну я не таке, або не така, це там Вася Петя колиться, а той взагалі там, а я тільки випиваю, і я ж не так, ну, коротше. Ця вся історія, вона ж нічого не міняється. Є етапи лікування, які підходять для будь-якого пацієнта. Перший етап лікування. Якщо лікар оцінює стан пацієнта як середньої тяжкості або важкий, пацієнт потребує однозначно стаціонарного лікування і детоксикації. Тобто це там крапельниці, це там прийом специфічних препаратів, які зменшують стан відміни, абстиненцію від алкоголю. Або від будь-якої іншої психоактивної речовини, в тому числі від марихуани. От. Далі. Якщо людина там успішно пройшла цей етап, а не вмерла від ускладнень фізіологічних, є подальша підтримуюча медикаментозна терапія для того, щоб компенсувати там провал в роботі організму і стабілізувати, скажімо, психоемоційну і фізіологічну сферу, там підчистити далі. І однозначно подальша індивідуально орієнтована тривала реабілітація, яка може бути стаціонарною і амбулаторною, з подальшою соціальною підтримкою, інтеграцією в суспільство і так далі. В ідеалі весь термін лікування повинен займати від надходження в стаціонар до умовно, скажімо, щоб з пацієнтом можна було попрощатись на якийсь тривалий час, але лишати його в полі зору, це проходить 1,5-2 роки. Це в ідеалі. Іноді більше. За тиждень, за місяць, за 2 люба залежність не лікується. Це все фантастика, і ті люди, які заявляють, що вони лікують, їм треба давати посраці, скажімо. Це обман. Ну, і ці 2 роки, наприклад... Це 2 роки не значить, що людина повинна 2 роки лежати в клініці. Ні. Я розумію, це реабілітація, якісь там групи, терапія і та інше. Не якісь там групи. А реабілітація повинна бути індивідуально орієнтована для конкретного пацієнта. Тому що пацієнт, який має середні або легкі прояви стану відміни, йому достатньо медикаментозного підтримуючої терапії без детоксикації, тобто без стаціонару. Він може одразу переходити на 2-3 етап медикаментозної підтримки і подальшої психотерапевтичної реабілітації. І від якості психотерапевтичної реабілітації, від її тривалості, від її достатності залежить майбутнє пацієнта. Що це значить? Це значить, що кожен окремий пацієнт повинен бути проліферований, тобто оцінений по якості, по своєму стану, по тому, які він має риси характеру, проблемні, вже мати за рахунок первинних доглядів, розуміння, які в нього є порушення, і виходячи з цього рекомендувати йому саме ту реабілітацію, саме ту психологічну роботу, самі ті групи, які, власне, виходячи з його проблематики, йому допоможуть максимально. Тому що а у нас це все не упорядковане, і це поле дікоє наразі до цих пір. Скажімо, є монополісти, із яких 90% взагалі не надають якісних послуг. А це просто агрегатори, які забирають на себе слівки для того, щоб формувати собі фінансові зиски, не більше. Що, мені здається, в нас суспільство так не дуже це сприймає. У нас суспільство не хоче сприймати, тому що нас всі шукають швидкої таблетки або швидкої якогось інструменту. І ще пам'ятаю, колись це прям жарт оцей був із американських фільмів. Мене звуть так, то я алкоголік в колі. І всі такі ха-ха-ха, боже, це ж так смішно. Це не жарт, а це чому не працює у нас непогана програма Al-Anon, анонімні алкоголіки і наркозалежні. Тому що в Європі, в Америці тобі не соромно казати, що ти залежний. На загал. Ясно, що, понятно, що бувають купюри, так само, як там є расизм, зворотній расизм зараз, і так далі, і так далі. Це нам ще з вами повезло, що у нас нема тут таких іммігрантів дуже багато, тому ми теж з цим стикнулися, з цією ситуацією дуже ярко. Але тим не менш. Про групу. Не працює чому? Тому що там про це можна казати. І ти приходиш на роботу влаштовуватись, і ти кажеш, я алкоголік або я залежний, я в програмі знаходжусь, у мене такі-то, такі-то здобутки, і це є в плюс для влаштування на роботу. Ясно, що не на всю. Ясно, що тебе в MIT не візьмуть, мабуть. Але якщо ти це скриєш, це буде точно гірше. А у нас це навпаки. Якщо людина каже, що я залежний,
краще робить вигляд, що ні. Причому сама людина, яка це каже, може бути Ага, да, там, хотів така сказати. сама залежна і так далі. Да. Навіть Тому більше. тому ці групи, тому ця програма ефективно не працює. Її порізали на купюри, там, вклеїли в якісь там інші там, психологічні наробки там, і так далі, але сама по собі, тому це так і сприймається. Да? Що це смішно, але це таке там сміх і сльози. Да? У нас наразі немає єдиної програми реабілітації залежних. Я над цією ситуацією років, може, там 15 тому 10 корпів, стикнувшись з чиновничим апаратом, я зрозумів, що ще нафіг це не треба. Типу, там, у всіх зацікавленість через там, посередників отримують гранти, получають откати і класно себе чувствують, розповідаючи, що ми там прикуляли мільярд там, ВІЧ-інфіцірованих пацієнтів. А про те, що препарати там їм продавались просрочені, це таке, це по мовчанню пішло. От. Тому наразі не існує унітарної системи, наразі не існує єдиного якогось такого коригуючого центру, який ми вводив якісь нормативні акти, хоча б якісь щодо реабілітації, щодо якості її надання, щодо оцінки якості надання і так далі. І знову ж таки, на мою думку, це не повинна бути ще одна якась чиновницька там нагромождення, тому що тут точно нічого з цього не буде. Але, в принципі, нічого нема. Тому наразі ми маємо дике поле реабілітаційного процесу, і люди попадають туди, куди попадають. На яку рекламу попав, де там той, хто сидить, там, заманіла, тебе до себе заманів, отак в тебе такі перспективи. На жаль, зараз на ринку надання услуг щодо лікування і реабілітації залежних, на мою особисту думку, 80% центрів, які це додають, я б закрив перший день. Тому що там немає якісних спеціалістів, або їх недостатньо. Вони не мають можливості надавати якісне медичне супроводження. У них взагалі ліцензії навіть нема там у багатьох, там і так далі, і так далі. І дуже багато організацій, які мають всі ці документи, прийшли до тієї ситуації, це цинічно, але це бізнес. А нафіга там морочиться з цією реабілітацією, це все тривало робити, там, допомагати і так далі. Зробимо красиву конфету, дорого її продадимо. За 21 день ми лікуємо залежність. У нас тут і телевізор, і кроватка, і лікар буде ходити, і масаж будуть робити. І люди йдуть і платять. І нічого не вирішується. Але тим не менше, да. Реклама і маркетинг, ну і бізнес, це цинічно, але так є. Люди заробляють гроші, їм платять, вони свою роботу виконують здебільшого, ну, типу, окей. Блін, але для пацієнта ще, це ще гірше, він знову повертається, він ж потім каже, я лікувався. Да. І всі такі навколо, він же лікувався. Не лікувався, тому що це не лікування. Точка. Що таке лікування, я назначу. Скажіть, будь ласка, топ-3-4 поради для сім'ї, якої людина зараз лікується від алкоголізму. Не в центрі за 21 день, а яка проходить лікування у лікаря-психіатра з досвідом. Як підтримати? Топ-3 правильних і Ходіть неправильних ви кроків. до лікаря-психіатра, пропрацьовуйте свою співзалежність, вирішите свої психоемоціональні проблеми і не заважайте залежному брати на себе відповідальність за своє одужання. Це саме головне, це єдина порада якісна, яка може бути. По-друге, я вже казав, якщо ви хочете звернутися, ви повинні цікавитися, що це за людина, яка вона має досвід, де вона лікувала, як вона лікувала. І так далі, і так далі. Якщо ви бачите, там заходите і на стінки там 48 дипломів різноманітних, да, там, психологічних груп, коучингових і так далі, ви повинні сказати, гарного вам дня, закрити двері і піти шукати нормального спеціаліста. Ну, окей, давайте опишемо цього нормального спеціаліста. Не мають бути сертифікати про коуч-групи. Ну, це я так, от, ну, дивіться, Ну, я теж спеціаліст, психіатр – це лікар. Угу. Тобто, я вважаю, що надавати якісну психологічну, психіатричну, психотерапевтичну, медикаментозну допомогу має лікар, психіатр або психотерапевт. Нарколог, який не має досвіду психіатричного лікування або психотерапевтичного лікування, вибачте, наркологи, може тільки знімати абстиненцію в стаціонарі. Точка. Важливо це все. Дуже важливо. Тому ви це повинні розуміти. Якщо нарколог там, ну, це, в принципі, я вважаю, рудимент. Тому що наркологію відрізали від психіатрії для того, щоб зробити ще одних лікарів, на яких ще там заробити на якихось там курсах і так далі, і так далі. Це всі фігня. Це все одне й те саме, насправді. Просто, що, на жаль, дуже багато наркологів працюють залежними в стаціонарах, і їм нема часу займатися психіатрією. А психіатрам, які працюють з психічно хворими людьми,
класичними, скажімо, да, у них нема часу займатися залежними. І це таке було розділення. Але я вважаю, що це, в принципі, одне і те саме. Да, тому що файний нарколог має знати психіатрію. Хороший психіатр обов'язково повинен знати наркологію, тому що це єдине поняття. Це не повинно було бути результативно не менше. Тому ця людина повинна мати фаховий досвід, фахову освіту, мати напрацювання в цій системі. Тоді вона має валідність, тобто з більшою достовірністю ви зможете отримувати якісну медичну допомогу. Системну. Ми дякуємо, що ви сьогодні були з нами. Ви сказали дуже багато важливої інформації. Є про що подумати, особливо в сім'ях, в яких, на жаль, є люди з алкоголізмом. Я для себе почула ключовий фактор, тому що я реально досі думала, що алкоголізм не виліковується. Що ви скажете точно ні. Нейрофізіологи мене приб'ють, да, тому що вони будуть доказувати, що на нейрофізіологічному рівні залежність лишається, і що людина буде вживати через 20, 30, 40 років алкоголь, вона зірветься. Я про це, і це правда. Але, знову ж таки кажу, а якщо людина усвідомлює, що вживання алкоголю для неї шкідливо, вона розуміє, чому це не треба, вона з цим не бореться. Їй комфортно без нього. Вона живе комфортним, повноцінним життям, не вживаючи психоактивні речовини. Скільки у нас таких людей, які, не маючи залежності, так живуть? Я взагалі не кажу про веганів, це окрема тема, да? Тому, Ми не будемо питати, що не так з веганами, бо у нас немає часу. тому що не можна ображати веганів, тому що коли ти помреш, вони прийдуть на твою могилу і з'їдять всю траву. Я так і знала. От. Тому я вважаю, що така людина може вважатися здоровою. Тому що ідеального здоров'я не буває, на жаль. Є компенсація. Людина компенсована, вважаємо, що здорова. Якщо людина не хоче змінювати, сім'я повинна скласти такі умови, які людину будуть змушувати. Якщо людина все рівно не хоче, то тоді сім'я повинна жити своїм життям, не враховуючи цю людину. На жаль. Але це так збереже решту сім'ї. А якщо сім'я не може проживати своє окреме життя, бо вона страждає, що вона кинула тут, то їм всім в психотерапію. Звісно. І це теж важливо, що в сім'ї, в якій є людина з алкоголізмом, повинні лікуватись усі. Звісно. Да. Це важливий меседж сьогодні теж. Обов'язково.